Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський, це мій канал «Блог Разумовського». Також в мене є телеграм-канал, обов'язково на нього підписуйтесь, посилання в описі. Ставте багато лайків, багато коментуйте та поширюйте це відео серед друзів, щоб нас ставало більше. А я починаю. Сьогодні буде багато про міжнародну політику, відбувається саміт G20, який 100% стосується і нашої держави Україна. Але я хочу розпочати з основної новини, як на мене, це повідомлення в впливовій газеті Washington Post про те, що Росія і далі стягує війська під український кордон. Зараз, за останні 2-3 тижні, вони тільки нарощують це стягування військ. Як повідомляють аналітики, що, скоріше за все, це відбувається на тлі загострень відносин Росії та НАТО, тому що Росія припинила діяльність свого представництва при НАТО і зараз в них немає ніяких дипломатичних стосунків. Також, я думаю, що це буде відбуватись на тлі використання української армії, українського безпілотника Байрактар, який давним-давно дратує росіян. Він і в Сирії їх дратував, і в Азербайджані, і тепер дратує їх в Україні. Тому, ну, однозначно, українська армія має бути готова і ми маємо отримувати розвіддані відповідні від наших союзників. Як зазначають аналітики, що, ну, таке формування, таке військо, яке Росія формує на нашому кордоні, що це військо ні для якого ні навчання, що це, скоріш за все, угрупування, яке буде дислоковано по місцю, куди вона і переводиться, тобто на російсько-українському кордоні. І це ще одна дуже велика небезпека, ну, для нашої держави, хто би там що не говорив. Тому що ми ж знаємо, як в нас Німеччина, Франція, інші наші союзники, вони завжди занепокоєні, але коли щось стається, знаєте, всі голову в пісок. Чому я сказав український безпілотник Байрактар, і чому він дратує росіян? Тому що от на саміті G20 була зустріч міністра закордонних справ Туреччини та міністра закордонних справ Росії Лаврова, і на цій зустрічі, скоріш за все, Лавров висловив претензії своєму турецькому колезі за те, що українська влада або там журналісти, чиновники називають безпілотник Байрактар турецьким. Ну, де-факто він вироблений в Туреччині. Але що сказав саме міністр закордонних справ Туреччини? Заявив, що Україна повинна перестати використовувати вираз «турецький Байрактар» для куплених ударних безпілотників, які використовуються на Донбасі. От пряма мова його далі. Якщо країна купує їх у нас в іншої країни, цю зброю не можна називати турецькою, російською чи українською. Якщо держава купує її у нас, це вже не турецький продукт. Можливо, вона була вироблена в Туреччині, але вона належить Україні. Туреччину не можна в чомусь звинувачувати, додав міністр. Ну, я так розумію, що Лавров і росіяни вже не мають за що вчепитися, тому що їм Ердоган відмовив і сказав, що і далі буде постачати безпілотники Байрактар в Україну. І тепер вони вчепились за те, що хтось там сказав, що це турецький безпілотник. Ну, де-факто він виготовлений в Туреччині, але, ну, якщо це така проблема, то ми всі, журналісти, влада, будемо називати безпілотник Байрактар українським. Український безпілотник Байрактар наніс удар по позиціям бойовиків, які наносили удар по нашим позиціям. Те, що стягуються російські війська, це однозначно проблема. Збройні сили України мають за цим стежити. Ну, треба визначати, які угрупування з тої сторони стоїть. Ну і про це треба говорити у світі. Наші міжнародні партнери не мають бути занепокоєні, вони мають діяти. Тим більше, ну, Російська Федерація, вона загрожує не тільки Україні. Якщо вони вже порвали практично всі дипломатичні відносини з НАТО, вони загрожують і Європі. Тому що якщо впаде Україна, далі впаде і Польща, і інші європейські країни, хто би там що не говорив, і хто би там не думав, що Путін заспокоїться. Путін однозначно не заспокоїться. Тепер про саміт G20. До речі, на саміт G20 Путін не приїхав, мотивуючи це тим, що дуже серйозний скачок епідемії в Росії. І це факт. По цифрам також не приїхав Сі Цзіньпінь, лідер Китаю. Вони виступали онлайн. Тобто ніяких зустрічей з ними серйозних не було, тому що зустрічі віч-навіч онлайн не відбуваються. На саміті відбулася зустріч Байдена і Меркель та можливого наступника Меркель-Шольц. На ній обговорилась Україна, і Байден, ну, чітко висловився, сказав, що от домовленості між США і Німеччиною мають виконувати щодо України, і Росія не має маніпулювати газом, ну, тобто вчиняти газову агресію, як зараз це робить Росія, для того, щоб запустити свій північний потік 2, і для того, щоб наша труба, газотранспортна система, просто не працювала. Ну, Меркель, як завжди, і Шольц, вони однозначно підтримали прихильність домовленостям, але ми ж це знаємо. Це так само, як вони занепокоєні. Як тільки українці вдарили українським Байрактаром, так вони були занепокоєні, що українці вдарили. А коли по нас б'ють гарматами,
так ніхто нічого не говорить. Подивимося, як будуть виконуватися ці домовленості, але я вважаю, що треба однозначно боротися за те, щоб Північний потік-2 не запустився або запускався дуже-дуже довго. Тому що ну, Росії віри нема, Росія припиняє поток газу по одному газогону, не транспортує через нас. Тобто вони маніпулюють і вчиняють просто таку економічну агресію, такий шантаж Європи для того, щоб запустити свій Північний потік-2. Також на тому саміті лідери G20 вирішили, що треба вакцинувати 70% світу до середини 2022 року і ввести глобальний податок для корпорацій. Це буде у 2023 році 15%. От, в принципі, такі основні рішення. Наступне питання. Завершились вибори в Грузії. Вони нас так не дуже стосуються, але там в тюрмі сидить Саакашвілі. А Саакашвілі зараз громадянин України. Ну і дуже відома в нас особистість. Так от, вибори партія Саакашвілі повністю програла. Вони не визнають результата. Хоча є там такі округи, де серйозний відрив, а є такі, де 2-3%, тому там могло бути все. Зараз ну, прихильники Саакашвілі скликають там такий міхо-майдан, чи він відбудеться, чи не відбудеться, чи вийде достатня кількість людей для того, щоб підтримати партію Саакашвілі, ми за цим подивимося. Але я вже і раніше говорив, і говорю, як на мене, просто Саакашвілі, він трошки не зрозумів, що він зробив, тому що він сів у в'язницю. Зараз реально його навіть там повернути в Україну буде дуже-дуже важко. І вибори. Перший тур програний і другий тур по факту програний. Чи є і будуть докази фальсифікації, там накрутки якоїсь, це буде видно по тому, чи вийдуть люди на площу і чи вони підтримують Саакашвілі. Тому що ну, з такими без підтримки він може залишитися в тюрмі досить-досить на довгий час. Наступне питання. ДБР заявило, що от, ну, пам'ятаєте цю історію про катери Кузні на Рибальському. Це завод, який колись належав Порошенко, зараз нібито він не належить Порошенко. В той період, коли він належав, їх звинуватили ДБР в тому, що вони постачали неякісні катери по завищеній ціні. Там і чиновники Міноборони отримали підозри, і керівництво цього заводу. Приблизно збитки під 500 мільйонів гривень. Так от, ДБР заявило, що вони здобули докази того, що ці катери не відповідають відповідним критеріям і вимогам, і що в них є докази по кримінальному провадженню, вони проводили відповідний слідчий експеримент. На заводі колишньому Порошенка заявили, що нібито той слідчий експеримент проводили неправильно, там була не команда, пошкодили сам катер, і взагалі все слідчі зробили погано. Хоча слідчі зазначають, що в них буде відповідна експертиза, яка буде вважатись доказом в кримінальному провадженні. Ну, бачите, потрошки кримінальне провадження рухається доперед, але, як на мене, ну, могли би повернути би кошти і все. Треба повертати кошти, допрацювати катери і віддати їх в армію. Ну, однозначно, збитки мають бути повернені бюджету. З вами був я, Дмитро Разумовський. Саме підписуйтесь на канал та будьте здорові!